Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність. Отже, ми починаємо після ракетного удару по аеродрому в тимчасово окупованому росіянами Бердянську. Там стало значно менше військової авіатехніки. Про це свідчать нові супутникові знімки литовища, які опублікував співробітник Американського інституту підприємництва Бретт Африка. Він зазначає, що після української атаки росіяни прибрали з аеродрома кілька гелікоптерів. Ну і нагадаємо, 3 дні тому Сили спеціальних операцій Збройних сил України повідомили про ураження в Бердянську 9 російських вертольотів. За даними видання Wall Street Journal, Україна того дня вперше використала надані Сполученими Штатами ракети «Атакамс». Тим часом інші супутникові знімки, зроблені вже над тимчасово окупованим Кримом, показали, що росіяни розмістили на аеродромі Бельбек винищувачі Міг-31. Знімки опублікував аналітик МТ Андерсон, який спеціалізується на глибокому аналізі даних з відкритих джерел. На фото видно принаймні 4 нових Міг-31. Ці літаки здатні носити ракети «Кенжал», і також на аеродромі помічені винищувачі Су-30 та Су-27. Ну і вже незабаром ми почуємо подробиці з перших вуст від Наталії Гуменюк, начальниці Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Ми вітаємо вас, пані Наталю. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Пані Наталю, от, власне, про те, яка реакція зараз спостерігається від використання, після використання Україною тих же ракет «Атакамс». Чи помітили ви зміну ситуації в зоні відповідальності Сил оборони Півдня? В нашій зоні відповідальності критичних змін не відбулося, оскільки вплив «Атакамс» відбувся все ж таки на базування армійської авіації ворога. Це гелікоптерні підрозділи. Цілком імовірно, що нестача боєприпасів ще відіб'ється на веденні бойових дій, оскільки зараз ми вже спостерігаємо, що навіть при тому, що ворог тримає кількість обстрілів на позначці до 100 одиниць, але кількість насиченості боєприпасів при цьому 470-500. Це фактично в 2 рази менше при подібній інтенсивності раніше. Але все ж таки ми можемо говорити, що у ворога ще великий потенціал застосування тактичної авіації, і вони продовжують тиснути на цивільне населення в нашій зоні відповідальності саме в такий спосіб. Ми хочемо звернути увагу наших глядачів на карту повітряних тривог. Ми бачимо, що тривога зараз на сході і на північному сході України. Скажіть, будь ласка, пані Наталія, якщо говорити про, зокрема, також литовище в Луганську, і втрачені росіянами гелікоптери. Гелікоптери скільки служать на фронті? Плюс-мінус українська авіація, і ви, зокрема, як представниця Півдня України, знаєте, як довго росіяни використовують до того моменту, допоки українські повітряні сили не вражають ці гелікоптери і ці літаки, зокрема. Ну, тут показник може бути дуже різний, і взагалі використання тактичної і армійської авіації ворогом компонується, виходячи з оцінки бойових подій. Як правило, при фронтовій території зазнають ударів якраз гелікоптерами, і якщо порівнювати, наприклад, зони відповідальності в Таврійському напрямку і в нашому, ми можемо говорити, що вони дійсно різняться саме застосуванням якраз армійської авіації. Там, де діє сухопутний компонент активно, там частіше використовується армійська авіація, тобто гелікоптерні підрозділи. В нашій зоні відповідальності все ж таки віддаленість і розуміння, що річка є лінією фронту, це основна це тактична авіація. Гелікоптери застосовуються край рідко. Скажіть, будь ласка, британська розвідка після ударів по Бердянську і Луганську повідомила про те, що це може змусити Росію перемістити свої оперативні бази і вузли управління далі від лінії фронту. А куди, в які міста, де є литовища? Все одно це має стояти не просто на ґрунті чи на вспаханому полі. Ну, в бойових умовах вони можуть облаштовувати і такі екстрено розгорнуті пункти базування, не виключено. Ми бачимо і спостерігаємо, що вони намагаються максимально розсередити свої зусилля, своє накопичення техніки і усвідомлюючи далекобійну вміння нами використовувати далекобійну артилерію, вони цілком імовірно будуть на цьому концентруватися для того, щоб розсередити свої литовища в тому числі. Хоча стаціонарні, звісно, вони продовжують використовувати, і всі ці позиції, зокрема на материковій частині півдня України і на Кримському півострові, нам відомі. І, звісно, очевидно, що буде квітнути бавовна. Пані Наталю, в ОК «Південь» повідомили, що за минулу добу тактичною авіацією ворога було нанесено 4 авіаційні удари з застосуванням 25 керованих авіабомб по населених пунктах Херсонщини. Ну, дуже, як на мене, завелика кількість використання саме керованих авіабомб за добу, якщо брати в середньому. Та? Але примітно, що Генштаб Збройних сил України повідомляв, що минулої доби росіяни здійснили авіаудар по окупованому селу Піщанів на лівобережжі Херсонщини. Чому вони обстрілюють, ну, умовно територію, яку вони ж і окупували? Яка там ситуація на даний момент? Чи можемо ми чекати якихось обнадійливих повідомлень з того напрямку? Ну, поки що сподіватися на те, що ви побачили щось надзвичайно обнадійливе зарано. Треба розуміти, що у ворога є особливості застосування тих самих керованих авіабомб. Чи пам'ятаєте, подібна ситуація була із Новою Каховкою, коли вони вронили керовану авіабомбу в фактично майже в своє ж місце дислокації. Але тоді були зруйновані і житлові будинки в тому числі. І така сама ситуація відбувається і зараз. Вони не завжди можуть керувати тими самими керованими авіабомбами і вроняють їх не там, де планували. Є факти, коли вони дійсно випускають керовані авіабомби, які, не долітаючи до правого берега, бомблять населені пункти лівого берега. І саме тому здіймається певна істерія російськими медіа, пов'язана з лівим берегом, для того, щоб виправдовувати злочини росіян, терористичні акти, які вони застосовують проти мирного населення, використовуючи керовані авіабомби. Істерію ви маєте на увазі, тут я мушу поточнити, пов'язану з тим, що ніби як наші збройні сили, морські піхотинці висаджуються на лівий берег і починають укріплюватися там, так? Ви це маєте на увазі? Так, це істерія спровокована навмисно для того, щоб переключити увагу загально саме на цей напрямок, оскільки їм дуже припікає з інших напрямків. Пані Наталія, останнє питання, можливо, воно здасться трошки нефаховим, але чи встигаєте ви аналізувати природу того, що летить в повітрі над небом Ізраїля? У них там не припиняються повітряні атаки. Природа тих ракет і тих авіабомб. Маємо щось спільне з тим, що знаходиться в нашому просторі і, зокрема, на півдні? У мене немає такої порівняльної інформації, але питання дуже цікаве, і ми обов'язково займемось таким аналізом, якщо це цікавить суспільство. Я зрозуміла. І останнє моє питання все-таки тоді буде про каби. Ми не знаємо їх кількість росіян, але якщо проаналізувати тенденцію останнього року, то тенденція йде до збільшення використання кабів, так? Так, ми фіксуємо збільшення використання кабів саме після того, як почалася дуже активна наша робота по знищенню наземної артилерії ворога. Вони втрачають фактично до десятка артилерійських установок щодоби, і це видно в наших зведеннях, і вони намагаються компенсувати це саме керованими авіабомбами. Тобто зараз ми бачимо, що використовується те, що є в наявності, чим можуть поки що тиснути. Використання, знов-таки, акцентую увагу, керованих авіабомб по правому берегу, ворог намагається дійсно зупинити сили оборони. Вони намагаються максимально розбурхати суспільство з тим, пов'язане з тим, що сили оборони там накопичені, саме тому бомблять правий берег. Саме тому вони бомблять цими ракетами і обласний центр, маю на увазі Херсон. Ну, тобто, одна справа в місця дислокації чи накопичення, як вони кажуть, військ, а інша справа – цивільне місто. Вони взагалі гатять саме по населених пунктах, тому що за минулу добу для порівняння по Береславу було випущено 10 керованих авіабомб, по Зміївці, по селу 4 авіабомби. Нагадаю, це еквівалент тротилу 500 кілограмів, це надзвичайна руйнівна сила, це вирва 6 метрів, це десятки зруйнованих будинків. Тому тиск на цивільне населення – один з способів ведення гібридної війни росіянами. Пані Наталія, дякуємо вам. Наталія Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була на зв'язку.